Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на 29 травня. Росіяни втратили купу техніки, але таки зайшли, увірвалися у центр Старомайорського, це південь Донеччини. Будемо оглядати, як ситуація там змінюється під тиском ворожих штурмів. Тим часом Збройні Сили України розбомбили 4 бронеколони росіян, розбили їх в пух і прах на різних напрямках. І, власне, чому росіяни так активізувалися із технікою, аналізують, як раз в Інституті вивчення війни будемо ділитися цими думками, ну і, власне, або критикувати їх, або погоджуватися. Крім того, ворожі танки і техніка горять під Часовим Яром, Новомихайлівкою, Новопокровським. Взагалі, ситуація на Донеччині зараз дуже і дуже різко активізувалася. Ворог прагне витиснути, бодай, щось на Донеччині, на різних ділянках фронту. Ну і також біля Луганська атаканці знищили важливу РЛС ворога, новітню сучасну станцію «Небо-М». Це наслідки прильоту якраз касетних боєприпасів, про які ми вчора говорили. Сьогодні вже є супутникові знімки. Російські пропагандисти тим часом підірвалися на міні біля Вовчанська, але, на жаль, вижили. Йде мова про відомих так званих воєнкорів двох, і цей інцидент сьогодні розглянемо. Ну і ще російська пропаганда зізналася у використанні хімічної зброї на полі бою. Навіть зняли про це цілий телесюжет. Фрагмент сьогодні побачимо. Ну і важлива тема – дозволи бити західним озброєнням по території Росії, по цілях на болотах. Макрон аж із картою показав, по яких територіях, по яких цілях Україна має право завдавати таких ударів. А в Польщі на рівні Міністерства оборони заявили, що вони взагалі на Україну жодних обмежень у цьому сенсі не накладають. Отже, рухаємося до карти бойових дій. Починаємо оглядати її із півночі якраз Харківщини. Тут ми спостерігаємо, що і біля Липців у прикордонних районах ведення бойових дій на межі з Білгородською областю і біля Вовчанська ситуація принципово по карті не змінилася. В принципі, і там ми спостерігаємо взагалі десь оборонні бої з боку українських військ, десь контратаки. І загалом стратегічно ми розуміємо, що тут ворог не досяг своїх цілей. Зав'язли росіяни у цьому районі. Ми зараз поговоримо детальніше про те, який план і намір ворога тут далі розвивати, скажімо так, свою присутність і намагатися просунутися далі. Тим часом подивимося на красиві кадри прильотів, які ми вчора вже коротко бачили, якраз в районі Луганська. Там били по військовому аеродромі наші військові і також завдавали ударів по авіаучилищу, яке поруч розташоване з тим аеродромом, авіаучилище, де раніше готували штурманів. Місцеві мешканці якраз вказали на цей район, де лунали вибухи і прильоти касетних боєприпасів, якраз які от на ракетах «Атакамс» туди були доставлені. От бачимо якраз масштаб цієї пожежі, бачили окремі кадри із воєнного аеродрому. Ну, а вже сьогодні з'явилися знімки того, як це виглядає із космосу. І бачимо на супутникових знімках у цих полях під Луганськом вигорілі от такі плями. Одна пляма, власне, нам дещо нагадує з техніки. Ми зараз це фото виведемо на екран. Якраз мова йде про те, що там, у цьому районі, біля того литовища, базувалася новітня російська РЛС «Небо-М». І нібито вона згоріла якраз у ході цього удару касетними атакамсами. Про касетні атакамси самі росіяни писали, що саме ними їх там накрило. От, зокрема, Пасічник, відомий гуляй терористичний ЛНР, про це заявляв, що удар було завдано саме атакамсами. І от на цих супутникових знімках можна здогадатися по силуету тих плям, які там от вигорілі в полях, що, ймовірно, саме ця РЛС там і горіла. Якраз така Т-подібна форма цієї плями на це вказує. Ну, і раніше наша розвідка і супутникові знімки вказували, що «Небо-М», оця РЛС-ка, саме в тому районі працювала, її, очевидно, виявили наші військові і точно накрили ракетами. Взагалі, це нова така потужна російська станція радіолокації, яка здатна виявляти і супроводжувати балістичні і інші небесні об'єкти на відстані до 600 кілометрів. І не вперше успішно по таких станціях завдають ударів наші військові, раніше і дронами намагалися їх атакувати, і іншими засобами. От в цьому випадку маємо таке підтвердження, хоча й супутника, доволі така загальна фотографія з великої дистанції, але підтвердження, що ця РЛС-ка таки згоріла у тих полях біля Луганська.
Отже, сенс є в таких атаках. Завжди ці атаки, ми знаємо, що прилітають по конкретно визначених цілях. Що стосується вже безпосередньо району Вовчанська, то у нас там відбувся такий інцидент, доволі курйозний. На жаль, не завершився цей інцидент, скажімо так, кончиною учасників цього епізоду, саме російських так званих воєнкорів, відомих пропагандистів Коца і Подубного, які гуляли собі, їздили в районі Вовчанська, знімали пропагандистські сюжети і нарвалися на міну. Спочатку вони стверджували, що їх ФПВ-дрон атакував. Хоча, можливо, відбулося і те, і інше, але, на превеликий жаль, обоє цих воєнкорів вижили. Ну, зняли вони сюжет там про свої походеньки, поїздки навколо Вовчанська, де і нажалілися на те, що українці їх переслідують FPV-дронами, підкладають міни під їхні авто. Це авто підірвалося, відповідно, і поранень зазнав оператор, який супроводжував цих двох якраз пропагандистів. Ми бачимо, як оператор собі турнікет накладає на ногу і говорить, що він чувствує слабость в тілі, але, на жаль, він вижив. Бо потім Коц записав окреме відео, де повідомив в деталях, що з ними сталося. От вони показують машину, яка підірвалась на міні, вже далі їхати не могла, а потім нібито прилетіла FPV-шка, і вони тікали, дременули з того місця стрімголов, аби їх не наздогнали FPV-дрони і не добили повністю. На превеликий жаль, дали, вже повторюсь, вкотре, бо мені дуже жаль, що цим обом негідникам, таким як Коц і Подубний, вдалося врятуватися ще й цілими і неушкодженими, лише оператора трохи зачепило. Увага російських пропагандистів до Вовчанська, вона абсолютно зрозуміла. Тут, як ми по карті бачимо, тривають міські бої за це місто на півночі Харківщини, і окупанти, як самі вони стверджують, пишуть у своїх тих воєнкорівських каналах, контролюють приблизно третину міста. Тобто йде мова про переважно північну частину Вовчанська, десь вони в центр міста заходять, там тривають міські бої. І от взагалі по оперативній ситуації ми спостерігаємо тут ув'язання таке ворога в самому місті Вовчанськ. Ніде вони річку Вовча не перетнули, намагалися пройти українську оборону, яка якраз пролягає по цій річці, що тече через Вовчанськ. І от, зокрема, Костянтин Машовець дуже добре описує оперативну ситуацію в цьому районі. Він пише трохи і про Липці, і про Вовчанськ. Пише, як завжди, Машовець дуже детально, перелічує усі військові формування ворожі, які залучені до бойових дій. Ми лише витяги з цього допису зараз зацитуємо. Отже, у напрямку до села Липці передові підрозділи противника, я упускаю назви підрозділів свідомо, бо це довго буде, перейшли до активної оборони. Цікаво, що якраз біля Липців, Лук'янців і Глибокого, за твердженням якраз Машовця, росіяни взагалі до оборони перейшли зараз і проводять глибоке перегрупування певних сил і засобів в тактичній зоні з метою відновлення наступальних дій по напрямку до села Липці і до Слобожанського, також до напрямку до села Зелене і Нескучне. Отже, забракло сил окупантам, аби нахрапом взяти Липці, потім забракло сил, аби за два тижні туди прорватися, і зараз довелося їм перейти в оборону і перегруповуватись, підтягувати резерви, аби далі продовжувати наступальні дії. Стосовно Вовчанська, то тут той же Машовець та й інші джерела якраз описують ситуацію так, що продовжуються дуже активні міські бої, і зараз противник намагається утримати свої позиції в районі центральної районної лікарні у Вовчанську і міського ліцею номер 1. В центральній частині міста, куди передові штурмові групи противника зуміли пробитися декілька діб тому, очевидно, їм таки довелося покинути цілий ряд позицій і відійти на північ. Тобто українські війська видають там добрячих лящів ворогу, і боротьба за Вовчанськ закінчується для росіян, або триває для росіян із великими втратами. Активні бої продовжуються в районі Посада, Оазис і на перетині вулиць Гоголя і Хлібороба. Ну і також відзначає той же Машовець, що противнику, тобто окупантам, фактично ніде поки що не вдалося форсувати річку Вовча, ані в межах міста Вовчанськ, ані в
на околицях і прилеглих ділянках фронту, що зараз фактично є одним з ключових факторів, які впливають на результат боїв в районі Вовчанська в найближчий час. І на даний момент, як резюмує той же Машовець, ризик розбити собі бошку, як він пише, тобто голову з боку росіян у цій літній кампанії суттєво зростає для російського командування, тобто є ризик надірватися у цій слобожанській операції на наступу на північ Харківщини. Ну і відповідно будемо спостерігати далі. Машовець пише про те, що зараз зростає оборонна допомога з боку союзників, партнерів для України, а цейтнот для російських військ, тобто брак часу і брак засобів, він наближається стрімко абсолютно в цьому районі. От такий нехарактерний загалом для Машовця оптимістичний погляд на перебіг і можливий розвиток подій у цьому районі. Що стосується Куп'янська і Сватового, то у нас фактично тут нічого не змінилося по лінії бойового зіткнення. Збройні сили України відбили атаки і в районі Іванівки, і Берестового, де окупанти особливо активно наступають. Це ось район на північ від траси Куп'янськ-Сватове і район на південь від цієї ж траси, це біля Берестового. Тут і тут окупанти намагалися атакувати і не досягли своїх успіхів. І відразу ж телепортуємось, переносимось сьогодні до Часового Яру. Ми обговорюємо лише ті ділянки, де активні такі бойові дії, можливі зміни відбуваються. Отже, що я можу сказати по Часовому Яру, то фактично від Богданівки до Іванівського оцей фронт наступу на Часів Яр, він не змінився. Конфігурація тут лінії бойових дій аж ніяк не змінилася. Ворог канал Сіверський Донець, Донбас не перетнув і продовжує тиснути на мікрорайон, якраз мікрорайон канал, на найсхідніший мікрорайон міста, щільно його обстрілюючи, бомбардуючи, але значних успіхів тут росіяни не мають. По Кліщіївці в загальних рисах дуже обережно можу сказати, що маю інформацію про те, що ситуація в Кліщіївці покращилася. Що в нас відбулося з п'ятниці, суботи, з кінця минулого тижня? Ворог зайшов в Кліщіївку, причому завдали вони втрат у ході цих штурмів, бомбардувань наших позицій в Кліщіївці деяким нашим ключовим підрозділам, які тут тримали оборону, зокрема певні батальйони 93-ї бригади «Холодний Яр» потрапили під ці обстріли кабами, які прилітали по опорних пунктах наших військ, і зрештою продавили, протиснули нашу оборону тут росіяни, зайшли на те місце, де село Кліщіївка раніше було розташоване на карті, де воно існувало. Зараз це село не існує чи повністю знищене. Однак нашим військовим вдалося втримати важливі висоти на захід і південь від Кліщіївки, ось цю лінію, з якої вдавалося завдавати ворогу суттєвих втрат, уражень дронами, артилерією, мінами і так далі. Зараз, я так розумію, пішло підсилення, підсилили також і вогневий контроль над цим районом, і є інформація про те, що дуже суттєво покращили ситуацію по Кліщіївці. Більше деталей я не уповноважений озвучувати, сподіваюся, найближчими днями будемо мати можливість сказати більше. Від Бахмутського напрямку рухаємося на напрямок Покровський, і тут маю сказати, по-перше, про те, що взагалі по Донеччині продовжуються обстріли наших міст, які є прифронтовими, по них дуже активно прилітає. І в цьому сенсі згадаємо коротко про Селидове, де обстріли знову забрали життя місцевих мешканців. От, зокрема, повідомляє прокуратура Донецької області про те, що в Селидовому після вчорашніх обстрілів знайдено тіла двох людей, які загинули. Це, ймовірно, 53-річний чоловік і 13-річний підліток, це дитина взагалі. Зараз ще триває ідентифікація останків. Тобто, уявляємо, чи це бомба прилетіла, чи щось таке потужне, страшне, чи С-300 ракета. І мало що від людей залишилося. Там зараз ідентифікують останки. І врятували під завалами 73-річну жінку, яка теж у Селидовому якраз опинилася під руїнами будівлі. Такий от жах відбувається на Донеччині. Тим часом продовжуються накати російської бронетехніки на ділянці якраз біля Очеретиного. Це умовно Покровський напрямок. Це якраз відрізок від Новоолександрівки на півночі і фактично аж до Нетайлового можемо оглядати. Можна і до Невельського цей відрізок, це більше 20 кілометрів по прямій, але тут дуже нерівна лінія фронту. Ну і як наш Генштаб повідомив, за минулу добу тут взагалі було
25 штурмів за добу, і напрямки цих ударів ми бачимо на карті, на цьому відрізку багато червоних стрілочок. І подекуди на окремих ділянках, як наш Генштаб прозвітував за минулу добу, ворог мав успіх. Ну, це, ймовірно, йдеться про цю діляночку на північ від Уменського, на північний схід від Уменського, де окупанти просунулися, може, там метрів на 600-700 в межах однієї лісосмуги, лісопосадки, яка тягнеться на кілька кілометрів на північ, тут такі є, бачимо, паралельні лісосмуги, от по одній із них окупанти просунулись, закріпилися. Тобто це така дуже тактична зміна. От наразі в районі Уменського продовжуються активні бої, але от лише на тому коротенькому відрізку десь вдавалося окупантам просунутися. А загалом ми бачимо по цьому відрізку, що знову горять російські танки в полях Донеччини, що просування ворога зупиняють звичним способом наші сили оборони, палять і впіві дронами, артилерією, зупиняють ворожі танки і бронетехніку. От біля Новопокровського цей відрізок, який ми позначили, в полях окупанти намагалися атакувати, сунути вперед. Їх там зустріла 47-ма бригада, окрема механізована бригада, і знищила, знову ж таки, цілу бронегрупу ворога. Бачимо, як працюють ударні впіві дрони, і інші засоби ураження, очевидно, і ПТУРи були задіяні, і арта, аби винищити цю механізовану російську групу, якою вони намагалися просуватися вперед у бік Новопокровського. Штурм на цьому напрямку було зупинено. Вдалося знищити нашим військовим або підбити БТР-82А МТЛБ. І на Новобахмутівці, навіть в окупованій Новобахмутівці, на цьому напрямку дроном було знищено ось у такий спосіб російський танк Т-62М. Ну, може, не знищено, але суттєвих пошкоджень, як бачимо, цей танк зазнав. Він стояв, в принципі, в тилу в Новобахмутівці, але це недалеко від фронту. От навіть покажемо, де. І туди український впівдрон спокійно долетів, це кілька кілометрів від наших позицій, і знищили чи суттєво пошкодили оцей російський танк в Новобахмутівці. Отже, зараз Росія на цьому напрямку, російські окупаційні війська намагаються розширити цей плацдарм, просунутися на північ від Очеретиного і в бік траси Покровська-Костянтинівка. Тобто всюди вони дригаються, всюди намагаються атакувати, штурмувати. Характер цих штурмів ми щойно побачили. І це не єдиний такий штурм. От можемо взагалі оглянути ще кілька епізодів боїв на Донеччині із відео, наприклад, біля Новомихайлівки, 79-та бригада. Днями знищила 8 одиниць ворога, бронетехніки і танки, 2 і 6 різних цих БМП, МТЛБ, тобто машин, якими ворог перевозив свою піхоту в супроводі танків. Бачимо, все це вибухає яскраво у полях, на дорогах, якраз в районі Парасковіївки, в районі Новомихайлівки, в районі Костянтинівки. От ці три села – це вже південь, фактично, Донеччини. Тут теж відбуваються такі от накати. 79-та бригада десантно-штурмова тут тримає оборону і нищить ворожі сили. Поруч, як ми знаємо, тут трохи північніше, біля Мар'їнки, у нас Красногорівка. Місто існує, все ще існує, хоча й дуже понищене бойовими діями. Окупанти штурмують північну його частину. От як описує ситуацію телеграм-канал «Офіцер», на жаль, противник в Красногорівці має постійні успіхи. Так, вони маленькі, по 50-150 метрів на добу, тобто такі мікроскопічні кроки, але стабільно ворог суне вперед. Загалом там ситуація для наших хлопців дуже важка. Говорять снайпер, інший військовий додає, цитуючи офіцера, і додає від себе, що штурми в Красногорівці, там залучають під час цих штурмів окупанти так звані сараї на гусеницях, тобто ці обварені сталлю танки, і завдяки цьому ворог і має основні просування. Проти таких засобів зараз намагаються боротися наші військові дистанційним протитанковим мінуванням доріг, і виходить доволі успішно, підриваються ці сараї на гусеницях на наших мінах. І окрім от якраз боїв на півдні Донеччини, ми маємо новини із Старомайорського, це трохи ділянка на захід, вже на межі
Донецької і Запорізької областей. Тут у Старомайорському нараз, на жаль, теж маємо констатувати, що окупанти зайшли у центр цього села і мали певні успіхи і просування. Ось як змінилася карта від учорашнього дня. Тобто, фактично, приблизно, скажімо так, метрів 700 окупанти пройшли у найдальшій точці до центру Старомайорського. Ну, це район вулиць Тараса Шевченка, Ліни Костенко, де окупанти вже закріпилися, опинилися і атакували вони Старомайорське якраз мотострілецькими своїми підрозділами за підтримки бронетехніки. Багато дійсно там погоріло днями їхньої техніки, але ці накати і штурми продовжувалися вже тривалий час. Ми про урожайний Старомайорське з вами згадували і, на жаль, там дуже складна ситуація зберігається. Якщо в урожайному вдається стримувати ворога на південних підступах до села, то Старомайорське вже майже повністю окуповане. Бачимо, що лише от північна частина залишається під контролем наших військ і відразу ж там починається сіра зона. Велике село, на жаль, от знову воно перейшло під окупацію, під контроль окупаційних російських військ, хоча було відвоюване в ході нашого контрнаступу влітку минулого року. Тобто ситуація тут динамічно змінюється. На напрямку Велика Новосілка, раніше це називали ми Бердянським напрямком. Ну і також окупанти у своїх сюжетах визнали, що вони використовують хімічну зброю у ході бойових дій в Україні. Раніше намагалися на цьому не акцентувати російські пропагандисти. Зараз вирішили, що ховатися нічого, треба розказувати все, як є. Зрештою, є дуже багато підтверджень, сотні цих підтверджень, застосування росіянами хлорпікрину, газових гранат, інших засобів, які заборонені всякими різними конвенціями. Але не цураються окупанти вдаватися до таких прийомчиків, закидувати, наприклад, там окопи, бліндажі, траншеї з дронів подібними газовими гранатами, от подібним таким от дуже, скажімо так, шкідливим і складним видом озброєння. От доводиться в такому випадку мати при собі костюми хімічного його захисту, протигази нашим військовим, ну а в такому от, в такій екіпіровці воювати і контролювати поле бою надзвичайно складно. І російський такий собі Z-воєнкор пропагандист Філатов просто в своєму сюжеті для Russia Today захоплюється застосуванням окупаційною армією Росії хімічної зброї в Україні. Він навіть відзняв, от як скидають там з дронів гранати, як вибігають українські військові з укриттів на полі бою з траншеї, от як потім починаються штурми цих позицій. Ми покажемо лише фрагмент, де от він відзняв українську позицію після того, як росіяни туди зайшли, і фактично акцентував на тому, що ось протигаз, ось граната, яку скинули ми, тобто росіяни, і абсолютно цього він не соромиться, не приховує. От невеличкий фрагмент, як це виглядає у російській пропаганді. Тепер по суті, здесь от видно противогаз, который висел у пулеметчика, цинки из-под патронов. Здесь вот газовая граната, которую сбросили мы. Ну, ось так, збросили ми, і потім там продовжується цей сюжет, тим він показує, як це було зроблено. Ми, на жаль, цього показати не можемо, зрештою. Та й не дуже приємні кадри, не дуже приємне видовище бачити, як скидають до наших військових отакі гранати, але, на жаль, от доводиться і з таким мати справу, і от на багатьох ділянках фронту ворог, коли не може в традиційний спосіб штурманути, захопити позиції, вдається до таких от підлих абсолютно прийомів. Ну, зрештою, нічого росіянам не заважає і запальні снаряди запалювальні вистрілювати по житлових районах, скажімо так, різних населених пунктів прифронтових або на лінії фронту, або скидати взагалі отакий от газ, чи то на позиції українських військ, чи навіть на голови цивільним людям. Це Росія. У них так прийнято воювати всіма способами, абсолютно, в тому числі неприпустимими для цивілізованого світу. І ще одна велика тема, це, про яку хочеться сьогодні поговорити, це якраз авіація, підсилення нашої авіації. Президент Зеленський, будучи якраз у Бельгії в ході свого європейського візиту, відвідав авіабазу Мелсбрук, військову базу, де проходять навчання і українські військовослужбовці. Поспілкувався із нашими інженерами, військовими пілотами, також інструкторами, які навчають наших українців там у Бельгії. От бачимо якраз кадри цієї зустрічі. Ну і знаємо, що Бельгія збирається передати Україні загалом 30 винищувачів F-16. Щоправда, йде мова про доволі тривалий термін якраз передачі цих літаків аж до 2028 року, але вже цього року з 10
десяток таких винищувачів від Бельгії має для України надійти. Попри це, Бельгія забороняє використовувати ці F-16 для ударів по Росії. На цьому наголосив якраз прем'єр-міністр Бельгії Олександр Декро. І тут незмінна позиція бельгійців у цьому питанні, хоча їхні сусіди, французи, явно свою позицію змінюють. Про це, зокрема, якраз Еммануель Макрон, президент Франції, вчора заявив сенсаційно, навіть прийшовши на прес-конференцію із канцлером Шольцем, з картою, на якій продемонстрував місця розташування російських баз, звідки наносяться удари по Україні і авіацією, і ракетами. І Макрон заявив, що Україна має право нейтралізувати цю загрозу, цей чинник, і завдати ударів по цих базах на території Росії. Якою зброєю, Макрон не уточнив, чи це будуть французькі ракети «Скальп», чи це загалом він має на увазі усі типи ядерного, мало не сказав, західного озброєння, звичайно, яке Україні зараз передають. І от Макрон, власне, показав наочно, що сили нерівні, що Росія має змогу підтягувати на українську територію своє озброєння, воювати в зовсім інших умовах. Україні дійсно зв'язують руки, або принаймні одну руку, і в цій боротьбі треба надати Україні цілком легальне, справедливе право бити по російській території. Можемо послухати, власне, коментар Макрона на цю тему. Вони мають право нейтралізувати військові бази, з яких запускаються ракети, і інші військові об'єкти, з яких атакують Україну. Але ми не повинні дозволити Україні вражати інші цілі в Росії, цивільні цілі або інші військові цілі. Ось такий коментар. У Шольца інша позиція, а Еммануель Макрон, знову ж таки, бачимо, задає тон у цій дискусії про дозвіл бити по Росії західною зброєю, крім того, що про відправку військ чи інструкторів Макрон почав дискусію. Тепер і цю тему він фактично розвиває. Побачимо, чи за цими словами і справи, якісь і кроки, якісь послідують. В Польщі тим часом на рівні заступника міністра оборони Польщі пролунала заява про те, що Польща її не забороняла і не обмежувала Україну в таких ударах польським озброєнням. Це означає, що принаймні польські САУ, артилерію Україна може використовувати для ударів по Росії. Це невелика глибина ураження. Ясно, що потрібно, власне, зовсім інше. Потрібні дозволи від Сполучених Штатів використовувати Атакамс, потрібні дозволи використовувати крилаті ракети західного типу для ударів по Росії. Поки що про це дискутують, і наразі консенсусу і рішення не досягнуто. Водночас Франс Прес, якраз агентство інформаційне французьке державне, пише про те, що Україна принаймні декілька разів вже використовувала західну зброю для ударів по Росії. Йде мова, зокрема, про використання якихось ракет або засобів дальнього ураження під час атаки в районі Краснодара на півдні Росії. Про який об'єкт йдеться, неясно. Французи дуже так в анонімному режимі тримають і свої джерела, і до кінця не договорюють, що їм відомо. До кінця, ну, принаймні, не кажуть, по яких об'єктах і коли завдавалися такі удари. Можемо лише здогадуватися. Там і А-50 літаки дальнього радіолокаційного виявлення падали, були збиті в районі Азовського моря біля Краснодарського краю. Також і інші об'єкти там палали, горіли РЛС-ки різноманітні, станції якраз радіолокаційні, нафтобази, заводи нафтопереробні, хоча по них якраз українські дрони переважно прилітають. Ну і Більд, німецький таблоїд, теж написав про те, що коли падали літаки навесні минулого року і вертольоти ударні, і літаки, вертольоти не ударні, а якраз вертольоти супроводу і наведення, і бомбардувальники Су-34 винищувачі Су-35 у Брянській області в травні минулого року, то в тому випадку Україна теж використала західне озброєння, саме систему Петріот, передану із Німеччини, і в такий спосіб знищила велику авіаційну групу росіян, яка бомбардувала Чернігівщину, північ України. Тоді росіяни були в шоці, в істериці, і в не меншому шоці, як виявилось, були німці і американці, які навіть пригрозили українському політичному керівництву, що вони припинять передавати для України боєприпаси, саме ракети, до Петріотів, якщо щось подібне буде повторюватися. Мовляв, ми вам давали цю систему Петріот для захисту ваших міст і ваших територій, а не для того, щоб ви атакували Росію, російський повітряний простір і так далі. Принаймні, так описують
описує ситуацію Більд. Ну і ну, після того ми знаємо, що Україна застосовувала також ці блукаючі патріоти і на півдні України, щоб збивати російські літаки над Чорним морем або десь там над тимчасово окупованими територіями. На території Росії нібито таких фактів більше застосування патріотів не було виявлено. Ну, але, знову ж таки, ми маємо лише версію від німецького таблоїда, як було насправді тяжко сказати. Зараз же йдеться про системне застосування західної зброї по російській території, тому ну, трохи інші рішення треба ухвалити, зокрема, адміністрації Байдена, про те, щоб Україні це дозволити. Ну, і також щодо Швеції, скажемо коротко, декілька важливих повідомлень, бо, по-перше, сьогодні і вчора ввечері ми дізналися, навіть вчора дізналися про те, що Швеція літак такий Gripen збиралася Україні передати, але відмовилась від цієї ідеї після консультацій з іншими країнами авіаційної коаліції, оскільки Україна має сконцентруватися зараз на адаптації до літаків F-16, де сконцентруватися на переході саме на ці багатоцільові винищувачі. А Gripen, хоча й мають свої особливості, навіть переваги певні перед F-16, це все ж таки інший літак, до нього треба готуватися окремо. В Україні зараз немає такого ресурсу, аби розфокусуватися і на ті літаки виділити і людей, і аеродроми, і от іншу інфраструктуру. Тому наразі, як заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон, країна поставила на паузу процес передачі гріпенів для України, хоча готова це зробити в будь-який момент, і, можливо, до цієї теми ще повернуться в майбутньому. Ну, але Швеція також нас порадувала у той же час, і сьогодні ми дізналися, що країна, якраз Королівство Швеція нам надає величезний пакет допомоги. Йде мова просто про більше як мільярд євро, це 1,3 мільярда євро. І в тому числі у цей пакет допомоги увійде два літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Йде мова, звичайно, не про авакси, про які ми могли подумати відразу ж таки, подумали зрештою. Швеція передає інші літаки, саме ISSC-890, якими користуються самі повітряні сили Швеції. І ось як виглядає цей літак. Тобто це літак, знову ж таки, з антеною на горі, хоча виглядає ця антена дуже схожа до ракети «Таурус» німецької. Хто його знає, може канцлер Шольц в такий прихований спосіб вирішив доставити «Таурус» українським повітряним силам через шведів. Ну, бо справді за формою нагадує «Таурус» – це антена, яка закріплена на фюзеляжі цього, над фюзеляжем цього літака. Звичайно, жарти жартами, а такі літаки Україні потрібні дальнього радіолокаційного виявлення. Їх два Швеція передає. Ці літаки, очевидно, будуть координувати атаки на багатоцільових винищувачів F-16, їхні бойові завдання, займатися цілевказанням тощо. В них є своя окрема функція, і такі літаки Україні дуже зараз потрібні, щоб модернізувати наші повітряні сили. Тому шведам величезна подяка і уклін. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Я вам дякую за увагу, а також за ваші вподобайки, коментарі, поширення нашого відео. І побачимося завтра в новому огляді карти бойових дій.